Чиста лікарня безпечна для пацієнта. Тепер такий статус у здоровпункту «Інтерпайп Сталі». Подивитися на дотримання стандартів гігієни приїхали більше 20 медичних сестер з усієї України. Разом з ними на «Інтерпайпі» побувала Анна Лукашук. Таких табличок в Україні 156, на Дніпропетровщині – лише дві. Третя, яка підтверджує статус чистої та безпечної лікарні, тепер висить на дверях здоровпункту «Інтерпайп Сталі». Метою цього проєкту, самою першою метою, це є зробити всі наші заклади стандартизованими і вивести їх на загальну європейську систему гігієни. Служба перевіряє якість медичного обслуговування, стандарти гігієни та професіоналізм лікарів. Усіх цих принципів дотримується «Інтерпайп». Лікарі здоровпункту завжди готові надати невідкладну допомогу. До того ж, тут проводиться профілактична робота з працівниками «Інтерпайп Сталі». Також їм можуть поміряти температуру та тиск, зробити електрокардіограму і за потреби направити до лікаря. Вопроси соблюдения санитарно-противоэпидемического режима – это неотъемлемая часть качества медицинской помощи, которую мы предоставляем. Кабінетами здоровпункту пройшлися медсестри з усієї України. Рівень закладу їх приємно вразив. Современніше лечебне учреждення, оборудоване, обезпечене, прекрасні сотрудники – медсестры, знающие, понимающие и могут оказать помощь в любой ситуации. За рік служба організації інфекційного контролю знов завітає на «Інтерпайп Сталь», щоб перевірити, чи залишилось медичне обслуговування на належному рівні. Анна Лукашук, Гарі Вагнер, деталі.